Кремль почав таємну мобілізацію студентів, адже втрати Російської Федерації у війні проти України перейшли критичну межу. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Ворожа армія не може компенсувати фронтові втрати. Щодня набирають близько 940 контрактників замість необхідних 1100. Аналітики зазначають, загалом із початку року Росія втратила понад 85 тисяч військових, а набрала лише 80. Для залучення нових рекрутів зросли фінансові виплати. Попри це, кількість охочих служити продовжує зменшуватися. Ну і через погіршення стану своєї економіки Росія посилює примусову мобілізацію на тимчасово окупованій Луганщині. Як повідомили у Центрі протидії дезінформації, підприємствам наказують відправляти на фронт до половини працівників, через що зупиняється виробництво. Повістки також отримують безробітні шахтарі. Росія використовує місцеве населення як ресурс для компенсації втрат на фронті і, між іншим, студентів теж на тимчасово окупованих українських територіях теж залучають, не дивлячись на те, що у них там теж студенти мають обмеження, та вони, по ідеї, захищені від мобілізації, але, виявляється, ні. У путінській ідеї взагалі просто у Росії та і на своїх, і на окупованих територіях захисту немає ніхто. Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Храпчинський, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаємо. Вітаю. Добрий вечір. На вашу думку, на відкриту мобілізацію Путін наважиться? За яких умов? Це, мабуть, більше питань до політологів і оглядачів, які можуть консультувати таку інформацію. Давайте, мабуть, більше про технології війни поговоримо, тому що насправді це буде більш доречно. Ну, власне, технології війни і забезпечують винищення отих росіян у кількості 86 тисяч, як мінімум, людиноштук від початку цього року. А за рахунок чого? Тільки масштабування можна цю кількість збільшити? Чи тут, знову ж таки, є якісь технології, які нам ще, як в тих комп'ютерних іграх, ще не відкриті, не досягли певного рівня? Насправді, давайте пригадаємо, що більшість тяжкої техніки зникла на лінії боєзіткнення не завдяки енлавам і джавелінам, а завдяки українській винахідливості і застосуванню ударних безпілотників. Те, що зараз відбувається на лінії боєзіткнення, великі колосальні втрати з боку Російської Федерації, стали можливо після того, коли Україна змогла масштабувати виробництво FPV-дронів і змасштабувати удари безпосередньо по території, по ворожих по ворожому особовому складу. Саме скорочені, саме ті кількість тих знищень, які зараз є основним показником, це є те, що збільшуються зараз вимоги до військових, щоб набагато більше знищувати, і для того, щоб умовно кількість знищених військових була набагато більше, ніж те, що може знайти або там мобілізувати Російська Федерація. Тому що ми бачимо, не тільки росіян мобілізують, а мобілізують навіть і представників інших країн. Угу. Ну а тим часом українські дрони атакували російські військові та енергетичні об'єкти. 2 безпілотники уразили фрегат проєкту «Бурєвєснік», носій крилатих ракет «Калібр» у порту Новоросійська. Успішне влучання підтвердив Генштаб. Також під удар потрапив нафтовий термінал Шесхарец у Краснодарському краї. Пошкоджені причали, резервуари та трубопровідна система. Крім того, українські безпілотники знову атакували порт Усть-Луга, де вже уражено щонайменше третину нафтових резервуарів. Це може спричинити довгострокові проблеми з експортом російської нафти через Балтику. Окремо зафіксовано удар по заводу Міндобрива у Воронезькій області, який виробляє компоненти для вибухівки. От, власне, ці ураження, пане Анатолію, це свідчення ще більшої дірявості, чи це свідчення винахідливості нашої? Я розумію, що, скоріш за все, тут об'єднані 2 варіанти, але, тим не менш, щось же ж має переважати. Не дарма ж там у щомісячних цих зведеннях по декілька десятків ворожих ППО мінус. Давайте почнемо з того, що ми насправді прориваємо залишки російської протиповітряної оборони, і вони намагаються все ж таки бути ефективними. Більше того, вони розгортають зараз системи на кшталт
система контролю воздушного пространства, яка передбачає захист від малопомітних, малорозмірних дронів. Відповідно, більшість цих елементів цієї системи є китайські елементи, тобто це різноманітні сенсори, засоби радіолокації. Але тим не менше треба зауважити, що є навіть проблеми щодо засобів виготовлення засобів протиповітряної оборони у ворога. Якщо ми кажемо, наприклад, зрив індійського контракту. Знов таки є проблеми щодо неможливості постачання, наприклад, певних шасі. КАМАЗ не встигає виробляти автомобілі для того, щоб забезпечувати панцирі. Тому зараз перепідписано домовленості з білоруською компанією. Тому тут, в принципі, є така синергія проблем з наявними засобами протиповітряної оборони Російської Федерації і, в принципі, з масштабуванням наших спроможностей. Тому що, в принципі, за останній час треба констатувати той факт, що Україна зараз наносить набагато більше вже ударів і важливих ударів по території Російської Федерації, ніж Російська Федерація заздає ударів по території України. Тут треба зауважити, що насправді Російська Федерація передбачає більше удари по цивільному населенню, тому що це терористи. А ми тут вибиваємо вже важливі стратегічні об'єкти. Давайте пригадаємо, удар по Воткінському заводу здійснювався українським засобом ураження. Супровід ударів по Кремній ЕЛ відбувався за рахунок розвідувальних дронів українських, які знаходились в повітряному просторі. Давайте згадаємо, як в 23-му році ми активно з вами спілкувалися про те, що як це так, що російська орла не долітає до Полтави. А тут ми кажемо про те, що наші дрони розвідувальні супроводжували удари по території Російської Федерації. Більше того, Ленінградська область, порт, який майже знищений, і завдяки чому Росія втратила майже 40% можливості продавати нафту. Додатково удари по флотілії Російської Федерації, ракетоносії калібрів. Це теж дуже важливо, тому що все ж таки ворог застосовує ці ракети для ударів по території України. Тому я би казав про те, що тут, по-перше, можливості українського мілтеку, які, незважаючи на те, що наші західні партнери не надають нам достатньої кількості, або точніше взагалі не надають далекобійної зброї на таку відстань, ми могли реалізувати свої спроможності, виготовляти засоби, які долітають до території Російської Федерації і знищують велику кількість важливих об'єктів. Це і заводи, які виробляють зброю, це і заводи, які обробляють нафту, і це і заводи, які безпосередньо виготовляють різноманітні компоненти для зброї. Пане Храпчинський, наразі для України вкрай необхідні набої, так, які можуть збивати російську балістику. Якщо говорити про ті російські системи протиповітряної оборони, про діряву російську протиповітряну оборону, про те, що ми активно знищуємо і системи, і радари, то що у них з виробництвом боєприпасів? Давайте почнемо з того, що вони насправді спроможні виробляти, і у них достатньо велика кількість засобів ураження на складах, тому що, наприклад, ті ж самі ракети С-300, С-400 вони переробляють під балістичні ракети і застосовують їх по прифронтовій прикордонній зоні. Водночас треба зауважити, що Росія не готова і не спроможна зустріти українську балістику. Це буде ключовим переломом, і тоді Росії буде складно витримувати навал балістичних ракет з боку України. А тут треба казати про те, що балістичною програмою займаються низка українських компаній. Додатково Британія зараз замовила для України у своїх виробників розробку балістичних ракет, вартість яких буде менше $1 мільйона, але технічні характеристики дозволять захопити і Московську область, де основна концентрація заводів, які виробляють крилаті ракети класу Х-101, Циркон, тому що це і Дубно, це і Корольова, це і Рамінська, де виробляються циркони. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що саме Московська область буде більш уразлива для балістичних ракет, тому що вони розгортають системи протиповітряної оборони, які я зазначив вище, системи контролю повітряного простору. Але тут я би казав про те, що вони розгортають системи, які спроможні виверхоплювати здебільшого безпілотні системи або крилаті ракети. В малій кількості, якщо казати про балістичні ракети, Росія не готова до застосування балістичних ракет. То давайте пригадаємо, коли ми застосовували атакамси по території Російської Федерації по прифронтовій прикордонній зоні, тоді Росія ж жодного атакамса не приготувала.
Повертаючись до Британії, згаданої вже, Україна використала британські дрони малої Т-150 для удару по мосту на Херсонщині. От The Telegraph повідомляє, видання таке, що торік ці безпілотники знищили міст через річку Конка у районі тимчасово окупованих Олешок. І це ускладнило переміщення російських військ та техніки у регіоні. А що це за малой такий? І його перевага у тому, що він мости нормально крушить, чи як? Насправді понад 30 вилітів було здійснено цими дронами для того, щоб знищити цей міст. Знов таки, давайте згадаємо українську Бабу-Ягу, яка натхнела британців зробити такий самий дрон, і це дозволяє, наприклад, дрону доносити доволі непогану кількість корисного навантаження на відстань до 70 кілометрів і руйнувати певні структури. Знов таки, це такий бомбардір, який може переносити умовно ті ж саме міни і скидати їх на той об'єкт, який потрібно зруйнувати. Тому по відео здається враження, що від одного удару був знищений мост. Насправді було зроблено близько 30 вилітів. Зараз деякі наші ударні безпілотники з одного удару можуть це зробити. Давайте пригадаємо те, що ми робимо, наприклад, по території Криму або по тих же самих портах в Криму, в Новоросійську. Пане Храпчинський, ще є така цікава новина. 12 українських виробників отримують до 150 тисяч євро на розробку рішень для протиповітряної оборони. Йдеться тут і про дрони-перехоплювачі, і про системи виявлення повітряних цілей. Зараз наразі яким чином наша протиповітряна оборона потребує вдосконалення? Що важливіше? Нещодавно було представлено можливість перехоплення шахеду на відстані під 100 кілометрів. Тобто пілот знаходився на видаленні 500 кілометрів від театру бойових дій, де відбувалось перехоплення шахеда. Знов таки, це непоганий показник, але я казав про те, що нам треба шукати рішення, коли це буде виконуватися автоматично. Тобто, коли у нас наші малі системи протиповітряної оборони будуть працювати так, як Петріот. Виявили, супроводили повітряну ціль і супроводили засіб перехоплення в автоматичному режимі. Тобто тоді у нас оператор буде не виконувати задачу протягом можливості технічних характеристик дрона-перехоплювача, а зможе працювати безпосередньо, залежати від відпрацювання по повітряних цілях лише обмеженням засобу радіолокації, які може супроводжувати, наприклад, від 10 до 30 повітряних цілей. Зараз, в принципі, ті системи, які ми використовуємо, можуть супроводжувати до 150 цілей. Тому тут, в принципі, ми кажемо, якщо ми закриваємо сектор умовно 20 на 20 кілометрів і не забезпечуємо мобільну вогневу групу, яка має командний пункт з засобом радіолокації із розташованими на різних напрямках дронами-перехоплювачами, які працюють в автоматичному режимі після того, коли йде запит на цей дрон на виконання бойової задачі, це буде найефективнішою роботою. Саме туди будуть направлені ті гроші, які виділяються для розробок. І тут треба казати про те, що низка українських компаній вже на етапі реалізації таких проєктів, коли буде в автоматичному режимі доводитися і знищуватися повітряні об'єкти. Це те, що допоможе нам відкрити шлях до створення своїх систем протиповітряної оборони, принаймні для протидії безпілотників на реактивній тязі або на ДВС, або навіть протикрилатих ракет. Але головна задача зараз вдосконалити можливості і надати власні засоби радіолокації, не те, що у нас зараз є загальна система радіолокаційного поля, яка дозволяє отримувати ситуаційну обізнаність, а казати про те, що кожна мобільна вогнева група повинна бути обладнана своїм радаром, який буде використовуватися у режимі супроводу і захоплення, і протидії безпосередньо тій цілі, які треба знищити. Буквально 30 секунд, але ж ця ситуаційна обізнаність, грубо кажучи, починає кульгати, коли безпілотники ворожі летять на наднизьких висотах і безумовно, да. Тут ми кажемо про те, що коли є загальні системи, а тут в даному випадку є умовне розуміння загрози. Додатково треба казати не тільки про засоби радіолокації, а про різноманітні сенсори, звукові, візуальні, які будуть допомагати нам виявляти будь-яку загрозу. І відповідно засоби радіолокації можуть працювати виключно по тих цілях, які виявлені. І якщо ми кажемо про те, що у мобільної вогневої групи буде власна система радіолокації, то вона зможе її налаштувати під ті висоти або під ті вимоги. Тобто ця засіб радіолокації буде працювати виключно по тій цілі, яку треба знищити. Пане Храпчинський, вдячні вам Спасибі. За вашу експертизу, за те, що долучилися. Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил у резерві, був на прямому зв'язку зі студією.